Вітаю вас! В ефірі останні спортивні новини в студії Ігор Кононенко. Представник професійного бійцівського клубу «Барс» Руслан Щільов провів у Чорногорії рейтинговий поєдинок з боксу. Його суперник, серб Олександр Янкович, вже у третьому раунді викинув білий рушник. Сім криворізьких спортсменів здобули нагороди на чемпіонаті України з кікбоксингу серед дорослих спортсменів. Про це у нашому сюжеті. Чемпіонат України з кікбоксингу серед дорослих спортсменів у розділі лоу-кік та К1 пройшов у Черкасах. У складі нашої обласної збірної виступало сім криворізьких спортсменів, шість представників «Барсу» і один з клубу «Спортмайстер». І жоден з них не залишився без нагород. Так, у чемпіонській скарбниці дві медалі – у Арфана Сананзаде та Віталія Мануйленка. Перший бой я провів з представниками з Одеси. Такой хороший бой, продышался в первом бою. Второй бой у меня полуфинальный был с представителем Львова. Хороший боец, очень опытный, но два раза отправил его в нокдаун. Не хватило чуть-чуть, чтобы закончить нокаутом. Вот. И финальный бой был хороший боец, такой технический, и как бы дышал хорошо представитель с Хмельницка. Вот. И во втором раунде отправил в нокдаун. Вот. И, ну, как бы, чуть-чуть не хватило времени, можно сказать, чтобы доработать. Чувствую, что прошел чемпионат України хорошо, хорошо продышался. В дальнейшем готовимся на чемпионат Европы. Також в активі барсівців одне срібло. Воно у Олексія Сердюка. І три бронзові медалі – у Дмитра Ярема, Аслана Гурбанова та Хадиза Курбонова. Єдиний представник від спортмайстра Ілля Ткачук виборов золото. Його колега по команді Богдан Стенько у цей же день став переможцем юнацького національного турніру, який проходив у тих же Черкасах паралельно з чемпіонатом України. Соревнования прошли на высоком уровне, было множество спортсменов с различных областей Украины, все были на хорошем уровне, показали хорошие бои, достойные соперники. Відносно подальших планів бійців з «Барсу», то вони такі. Чемпіонат Європи буде проходити в Словенії, будуть розігруватися ліцензії на всемирні ігри. Це є дуже престижним досягненням, навіть не просто там, на самих іграх зайняти якесь місце, а навіть виступити, так як всього ограничене кількість ліцензій, і це достойно. Після вдалого старту з Кременчуком, в якому хокейний клуб «Кривбас» здобув перемогу у додатковий час 2-1, на підопічних Олександра Кулікова очікує поєдинок другого туру з «Білим Барсом». Олександр Хрищенко розкаже, як криворізький колектив готується до чергового матчу Української хокейної ліги. 15 вересня хокейний клуб «Кривбас» зіграє другий тур чемпіонату Української хокейної ліги. Суперником нашої команди стане білоцерковський «Білий Барс». Напередодні гри ми побували на тренуванні підопічних Олександра Кулікова, де поспілкувалися з наставником та основним голкіпером Денисом Черепановим. Перший історичний матч, перша історична перемога. Перемога над Кременчуком в овертаймі з рахунком 2-1. Цей результат назавжди залишиться в пам'яті вболівальників хокейного клубу «Кривбас». Проте на те вона і історія, щоб її пам'ятати та йти далі, не зупиняючись, уперед. А попереду гра другого туру у ХЛ, де на домашній льодовій арені нам належатиме зійтись в очному поєдинку з білоцерківським «Білим Барсом», який, до речі, також у дебютному матчі в святковий день міста Білої Церкви великими літерами вписав своє ім'я в історію, перемігши харківський «Вітязь» з рахунком 3-1. Щодо нашої команди, наразі «Кривбас» веде активну підготовку до завтрашньої зустрічі. Нарешті лінію оборони підсилить не зігравший у першому матчі білоруський легіонер В'ячеслав Макрицький. Є у підопічних Олександра Кулікова і невеличкі кадрові перешкоди. Але на заваді позитивному результату вони стати не повинні. Адже усі лідери команди знаходяться у строю та готові грати на максимум. Определимося, як ми будемо грати, определимося, хто буде грати, тому що у нас на сьогоднішній день все ще є часть людей, які знаходяться в лазареті. І по составу вже завтра, після розкатки, після утренньої тренування будемо визначати, хто буде грати завтра. У передсезонних турнірах минулі дві зустрічі криворізців з «Білим Барсом» неодмінно закінчувалися на нашу користь. У Кременчуці «Кривбас» нокаутував суперника з рахунком 11-1, а у Дружківці здобув більш скромну перемогу 5-2. Хоча і статистика особистих протистоянь говорить повністю за «Криворіг», матч чемпіонату зовсім інше. «Білий Барс» також дуже небезпечний суперник, якого не варто недооцінювати. Молода, швидка команда, амбіціозна, грають швидкий хокей. Ребята все молодые, никто по большому счету не устает. Вот. И думаю, что достаточно быстрый темп игры будет.
готовились двухразовыми тренировками, разбирали игры, смотрели, как будет играть Барс. Вот, то есть готовы на 90%. Тож нагадаю, вже завтра о 20-й годині на місцевій льодовій арені хокейний клуб «Кривбас» в рамках другого туру Української хокейної ліги намагатиметься продовжити переможний старт у матчі з «Білим Барсом». Звичайно, криворізький клуб очікує на несамовиту підтримку своїх вболівальників, яким присвячуються усі закинуті шайби та перемоги. Дуже приємно, коли приходять болельщики. Може, не дуже удобне час для болельщиків, 8 вечора, але, ви знаєте, завжди приємно грати, коли приходять болельщики і коли підтримують команду. Я думаю, що це дополнительний стимул, і ми завжди раді людям, які приходять, і ми для них граємо і постараємося побіжити. Гаслом «Спорт – здоров'я, спорт – сила, що дає молоді крила» студенти Криворізького комерційно-економічного технікуму відсвяткували День фізичної культури та спорту. Спортивно-розважальне свято з нагоди Дня здоров'я згуртувало студентсько-педагогічний колектив Криворізького державного комерційно-економічного технікуму. Протягом тижня у стінах вишу проходила низка спортивних заходів. Здорова молодь сьогодні як ніколи потрібна нашому суспільству. І хтось сьогодні там на сході боронить, а ми не маємо права бути нездоровими. Тому сьогодні наші студенти, вони з таким інтересом, азартом готувалися до цього свята. І я впевнена, що воно пройде на дуже високому такому позитивному рівні. Ранок видався бадьорим та енергійним. Біля навчального закладу вишикували студенти 20 академічних груп, де кожен націлений на перемогу. Дух заходу підкреслили імениті гості – ветерани спорту та зіркові спортсмени, випускники та викладачі технікуму. В цьому учебному закладі все время працював преподавателем. В спорті найголовніше – це результат, іменно в спорті. Вот. А в фізичній культурі – це в першу чергу масовість, це участь, це стремлення. Урочиста частина розпочалась із внесення прапору Олімпійських ігор та державного прапору. Олімпійський факел – символ миру і єдності – підняв переможець Кубку України 2015 з джиу-джитсу Владислав Єгоров разом із найкращими спортсменами навчального закладу. У молодої мами завзятої спортсменки, колишньої студентки цього технікуму Анастасії Бондаренко, за плечима якої перемога на чемпіонаті зі спортивної акробатики, звання майстра спорту України, а також участь та першість на міжнародних і всеукраїнських турнірах блищать заслужені наполегливою працею медалі. Спортивним досвідом дівчина поділилася зі студентами, традиційно провела спортивний урок. Каждый год меня зовут сюда на День здоровья. Кадакет, он всегда и был, есть самым лучшим в направлении физической культуры и спорта. Они всегда активно поддерживают, участвуют во всех соревнованиях, во всех выездных конкурсах. Всегда эти праздники проходят на самом высшем уровне. Добре розім'явши м'язи, студенти разом із викладачами вже на стадіоні змагались по-справжньому. Перетягували канат, бігали, стрибали, занурившись головою в цікаві спортивні естафети. Азарт не покидав учасників. На цьогорічну першість претендувала кожна з команд. Ми пишаємося нашим молоддю кадекет, яка дуже спрагнить до спорту. Дуже цікавим є те, що у нас конкурси не тільки для студентів, а й для викладачів. Я новачок, тому що тільки наступила на перший курс. Мені дуже подобається вся ця атмосфера, тому що технікум слідкує за здоров'ям своїх студентів. І те, що звичайний урок фізкультури перетвориться на таку захоплюючу гру. Для переможців спортивно-розважальної естафети та учасників організатори підготували солодкі призи. А глядачів технікум пригощав випічкою власного виробництва. Традиція відзначати День здоров'я не тільки восени, а ще й весною, як це робить міжнародна спільнота, зародилася в стінах навчального закладу більше півсторіччя тому. І досі викладачі та студенти слідують їй із задоволенням. Новина для всіх любителів футболу. Цієї суботи на території спортивного комплексу «Гірник» стадіон «Шахти Батьківщина» відбудеться турнір «Футбол без меж» на призи президента міської федерації футболу Костянтина Караманця. У змаганнях візьмуть участь ветерани криворізького та вітчизняного футболу. Існує лише єдина умова для участі – вік гравців від 50 років. Тож збирайте команду та позмагайтесь з кращими колективами ветеранів футболу. Збір команд-учасниць 17 вересня о 9 ранку на спортивній базі «Гірник».
Цього року на реалізацію соціальної програми «Місто нашими руками» підприємства групи «Мединвест» спрямували 30 мільйонів гривень. З них півтора – на благоустрій закладів освіти. Найвиняток і 37-ма школа у Тернівському районі. Завдяки гранту від Північного комбінату там з'явилися нові пластикові вікна. Подробиці у сюжеті.